Національне антикорупційне бюро України відкрило конкурс набору перших 100 детективів. Про це повідомив його директор Артем Ситник під час засідання парламентського комітету з питань запобігання протидії корупції. Він також зауважив, що учасникам антитерористичної операції, кандидатам зі знанням англійської мови, які побажають брати участь у конкурсі, буде надано перевагу. Ажіотаж буде дуже великий. Ми розраховуємо десь на 15-20 тисяч резюме, які будуть направлені на детектива. Тим більше, що ми будемо намагатися залучити до формування підрозділу детективів молодих спеціалістів. Тобто у нас кваліфікаційне обмеження по детективам – це вища юридична освіта і 2 роки стажу. Юридичного стажу. Тобто це дасть можливість дуже багатьом людям, молодим, спробувати свій шанс і отримати цю посаду і, відповідно, працювати в антикорупційному бюро. З нами Ігор Попов, народний депутат України, радикальна партія Олега Ляшка. Пане Ігорю, добрий вечір. Добрий вечір, добрий. Ну от ви б зголосилися піти в антикорупційне бюро працювати, наприклад, детективом? Ну, заступником можна, а детективом я не прохожу, у мене немає вищої юридичної освіти. А так загалом подивилися сьогодні на Артема Сергійовича. Ну, він показує, що він розуміє, що робити, як мінімум, найближчі пару місяців. Тобто він звернувся до нас з допомогою там деякі зміни внести до законодавства. Він просить і додати технічному персоналу, і перш за все аналітикам також зарплати, тому що детективам поставили достойну зарплату, а так він боїться, що не знайде людей з достатньою кваліфікацією. Будемо обговорювати. Скажіть, будь ласка, наш попередній гість, ми з Тарасом Стецьківим закінчили розмову на тому, що вся проблема цих кадрових призначень, можливо, невдалих в певних галузях, вона заключається в тому, що в бажанні прем'єра і президента цих двох команд закрити, в тому, що вони замикають призначення ключових посад на собі. Вони не бажають або делегувати повноваження, або ну, ділитися владою, як не банально це звучить. От на вашу думку, це правда чи ні? Ну, це правда, але правда у нас ще більша. Завтра у нас буде чергове засідання робочої групи по перевірці фактів корупції на державних підприємствах. І от один з висновків, який ми бачимо, це якраз кадрове питання. Тобто керівника державного підприємства, через які проходять мільярди, призначають за політичними квотами. Відповідно, він тут же має зобов'язання перед людьми, які його призначили, пробили його призначення, відповідно, на найвищому рівні. На рівні або уряду, або президента. Відповідно, всі тендерні закупівлі він повинен робити фірм саме цих любих друзів, які його туди поставили. І вони нам про це відверто розказують. Там преса, ваші колеги трохи ображаються, що ми без преси проводимо ці допити, але при пресі вони б такого не сказали. А от коли залишаються сам на сам з депутатами, так, тисли, хто? Народні депутати, які? Ну, ті, що мене поставили, ті й тисли. Прокуратура розслідувала? Ні, тому що прокуратура теж боїться народних депутатів, тому що вони так само призначають прокуратуру, і всі один одного рука руку миє. Тобто розірвати це порочне коло – це одна з рекомендацій, яку ми обов'язково будемо пропонувати, якомога більше впроваджувати відкриті конкурси. І от Ситник сьогодні якраз говорив, що у нього детективи ж підуть по конкурсу. І ну, він, як мінімум, декларує те, щоб ці конкурси зробити реальними. Щоб призначення було зрозуміло, з кого вибирали. От зараз голову Державної фіскальної служби вибирали по конкурсу. Тобто, в принципі, ніхто не скаже, що на сіро набагато гірше, ніж тих, хто програв конкурс. Ну, я хотіла запитати ваше ставлення до тих відкритих конкурсів, які країна вже побачила, так? Ну, і на голову антикорупційного бюро ми бачили, там президент вибирав, але все ж всі бажаючі могли свої кандидатури, так, і резюме своє надіслати. Ну, і, власне, на голову Державної фіскальної служби. Як ви оцінюєте цей досвід? Ну, я не ідеалізую. Тобто, я перший млинець вдалий? Ні, звичайно, гливкі млинці вийшлися, але, власне, як є процедури конкурсу. Тобто, по відбору директора Національного антикорупційного бюро, я чітко бачу на відео, як людина з фаховою психологічною освітою тисли. Тобто, були якісь скриті мотиви у людей, які приймали це рішення. Тобто, інакше вони могли б обрати якогось іншого. Проте, як мінімум, ми це бачили, ми це можемо обговорювати, а не призначається, просто витягується з-під стола людина, яка, ну, начебто, не дуже відповідає цим критеріям. По Державній фіскальній службі була критика. Тобто, скажімо, громадськість багато хто схилялися, що Оксана Продан є більш сильним фахівцем в цьому. Тобто, вона давно системно працює, власне, на розробку законодавства і захисту малого середнього бізнесу. Тобто, може, вона була б сильніша. Проте Насіров не набагато гірший, чи не набагато менш досвідчений. Він показав себе нормально головою комітету. Тобто, в принципі, ми маємо, що обговорити нормальне призначення. Але от із негативних досвідів,
коли Мінінфраструктури оголосило конкурси на посаду директора «Укрзалізниці», директора аеропорту «Бориспіль», аеропорту «Львів». «Укрпошти» також конкурси оголошувалися на посаду голови і «Укрпошти». І по «Укрпошті» також... не скажу нічого, а по «Укрзалізниці» судом було зупинено. Ми якраз от розпитували Міністерство інфраструктури, чи ви щось робите. Ну, ми не знаємо, що робити, зупинено. Може, ми тепер призначимо когось без конкурсу. Мені сподобалася позиція в цих конкурсних умовах написати твір на тему, чому я хочу очолити це відомство. Ну, в західних стандартах HR-у, ЕСЕ – це обов'язковий елемент. Тобто людина в довільній формі має показати свої мотивації. І для оцінки також важливо. Але ще питання, хто буде в конкурсній комісії. Тобто, якщо це міністр фінансів, два заступника міністрів фінансів, вони обирають керівника Державної фіскальної служби, то ну, це не можна вважати такою відкритою конкурсною комісією. От в законі про державну службу зараз ми пропонуємо взагалі на найвищі посади зробити постійну комісію Вищого корпусу державної служби, де буде як мінімум третина представників громадськості експертів, де будуть представники і від Кабміну, і керівник Нацдержслужби, тобто і вони разом все це будуть розглядати. Тому що найбільша ж проблема – це не призначення там керівника відділу в райадміністрації. Це якраз проблема призначення керівників центральних органів виконавчої влади і державних підприємств. Можливо, ми щось прогавили, але чи проводиться зараз конкурс на заміщення посади глави Державної служби з надзвичайних ситуацій? Ні, не проводиться. І в нас воно це не передбачено. Тобто уряд самостійно це може призначати. І тому зараз Зорян Шкіряк дійсно виконує обов'язки. Ну і все на Шкіряка не можна вішати. Він тиждень як зайшов, він раніше в цьому відомстві не працював. Тобто у нього є досить багато моральних якостей, які він показав свої там за останні півтора роки і взагалі свої діяльності. Моральні якості – це дуже добре, відповідальність, політична відповідальність в тому числі. Немає заступників, які працюють більше, ніж тиждень, довше, ніж тиждень. Не можуть підказати, що це робити за процедурою краще так, так і так. І група має сформована бути таким чином. І особисто ну, вам, з усією повагою, пану Зоряну, туди краще не летіти, керувати операцію тут. І надавати, наприклад, ту ж саму інформацію пресі, ходити на брифінги і так далі. Значить, сьогодні ми на засіданні нашого комітету, яке ми сьогодні вже згадували, запобігання протидії корупції, прийняли рішення звернутися до уряду, рекомендувати провести негайно службове розслідування. Ми просимо зробити це за місяць. І питання не лише Державній служби національних ситуацій. Рішення то приймав весь уряд. Чому саме літак Міноборони, а не інший літак? Тобто службове розслідування, яке покаже, хто прийняв ці дурні рішення реально, от ми говоримо, вони неефективні. І вони ледве не закінчили взагалі. Чому на Державну фіскальну службу оголошується конкурс, а на головного рятувальника не оголошується конкурс? На сьогодні це лише питання доброї волі суб'єкту призначення. Тобто, скажімо, зараз у адміністрації президента вони проводять так звані закриті конкурси все-таки, але це не відкритий для всіх. Але це вони все одно вибирають з кількох резюме. Тобто там засідає міні-комісія, все це абсолютно, звичайно, таємно. Частина правди в таємності є, щоб ті, хто програли, на них всі не показували пальцями, що значить ви не в дах і ви пролетіли і так далі. Але... Чому, наприклад, на антикорупційне бюро там 100 з гаком було людей, ми їх навіть перелічували поіменно і потім Ситник навіть сказав, що готовий взяти їх до себе в бюро. Тобто... Для багатьох людей це було засвітитися, це було пройти цей відбір. Я знаю, скажімо, багато фахівців з питань... запобігання протидії корупції, які зараз на конкурс Національне антикорупційне бюро будуть подаватися. І вони кажуть, навіть якщо я не виграю, я пройду ці тести, я собі поставлю галочку в резюме, потім буде подаватися Національне агентство запобігання корупції, яке також створюється, яке буде займатися дещо іншими питаннями, запобігання, розроблення нормативки, політики. Але все одно вони спілкуються між собою, вони нарощують свій людський капітал. І це правильно. І тому зараз це лише... питання доброї волі, а ми хочемо це зробити, і в першому читанні закону про державну службу прийняли, щоб це було обов'язково для неполітичних посад найвищого рівня. Державний секретар, керівник центрального органу виконавчої влади. Пане Ігорю, от пригадуєте, була така рубрика у відомій гумористичній програмі «Приколи нашого городка». От київська влада підготувала проєкт рішення про демонтаж комуністичної символіки на станціях столичного метрополітену. Це депутат Київради Андрійко таке підготував. І от там, згідно з проєктом рішення, об'єкти оздоблення станції метрополітену, що підлягатимуть демонтажу як комуністична символіка, виявлені на 9 станціях. От, наприклад, Героїв Дніпра.
на честь форсування Дніпра визволення Києва, названа станція метрополітену. Там пропонується пообривати емблеми сухопутних військ СРСР, емблеми військово-повітряних сил СРСР і емблеми військово-морського флоту СРСР на дверцятах колійної стіни, а також смуги з різних видів полірованого каменю. На вокзальній медальйони «Велика вітчизняна війна», також на арсенальній радянські зірки на декоративних решітках. От мені цікаво, чим радянська зірка відрізняється від тієї зірки, яка на смугастому прапорі Сполучених Штатів Америки. Вона так само п'ятикутна. І в чому різниця між радянською зіркою та іншою? Ну і так далі. Там мозаїка солдата робітничо-селянської Червоної армії на Палаці Україна. На Шулявці там композиція в торці центрального залу, там написи комуністичний гасел, на Берестейці це серп і молот, знову ж таки композиція радянських зірок, на Політесі барельєф в торці центрального залу. От хотілося б взагалі зрозуміти, в який спосіб буде відбуватися ось це прощання, так би мовити, з минулим, і чи варто все це під одну гребінку і одним серпом все це вичісувати. Тому що ну, має бути культурно-символичний простір міста, і на це ж будуть виділятися кошти. Ну, як буде відбуватися, ви вже прочитали, як це пропонується, тобто як серпом по символам. Але закон Верховної Ради прийнятий, можливо, його треба було приймати все-таки за повною процедурою в два читання, тому що ми все одно навіть переголосовували деякі поправки, які були показані, що вони технічно важко їх врахувати. Тобто дійсно є прагнення до того, щоб зовсім розпрощатися там, і щоб це не повернулася тоталітарність, яку ми бачили під час Радянського Союзу. Проте лише забравши ці решіточки, ж раба треба виганяти зсередини з себе. І тому це десь поступово треба робити, але щоб не викликати супротиву. Тобто, щоб ніхто ж не подумав забороняти там ветеранам виходити 9 травня із прапором. Тому що це був прапор перемоги. І Дніпро штурмували тоді саме з такими прапорами. І Київ звільняли від фашистів саме з такими прапорами. Саме тому на сьогодні лінію ще не можуть провести. І тому її десь нащупують. І часто бувають такі ж перегиби, як і в сталінські часи, але в іншу сторону. Так, перегиби на містах. Ну, можемо ще й до іншої інформації згадати. Дня сьогоднішнього перехідний період з міліції в поліцію триватиме 3-4 місяці, може супроводжуватись конфліктами між новою та старою структурами. Про це сьогодні під час спілкування з слухачами Навчально-наукового інституту підготовки фахівця Національної академії внутрішніх справ у Києві заявив головний міліціонер країни Арсен Абаков. Він розраховує, що після ухвалення відповідного закону Національна поліція запрацює вже з червня цього року. Слухаємо. Это все продумано, поэтому есть отдельная вертикаль. Мною подписан приказ дня 3 назад. Департамент патрульной службы, правда, я пока назвал. Потом будет патрульная полиция. Это будет отдельная вертикаль, которая не подчинена ГАИ, не подчинена городскому управлению милиции. Это вертикальная структура прямо на министерство. Потом она будет замкнута на национальную полицию. До тех пор, пока не умрет старая ГАИ, извините меня за такой термин, ребята, может быть, те, кто там сейчас работает, обидно, да? Пока оно не отживет и не перейдет в новую патрульную службу, в городах это будет патрульная полиция, вне городов это будет тоже патруль, только дорожный патруль. ГАИ в старом понимании не будет, регистрационных служб МРЭО не будет, это будет вынесено в сервисные центры. То есть у нас такого, что старая полиция, старая милиция будет пользоваться плодами новой полиции, мы это минимизируем. Но переходный период будет. И когда он будет, новые полицейские, конечно, их не очень будет любить старая милиция. И общество будет видеть целый ряд конфликтов. И это нормальный процесс. Он просто будет очень короткий. И тут начальник, если умный, то все будет в порядке. Ну, критикою суспільство ще не закидало цю ініціативу, тому що ну, ще й мало часу пройшло, реальних результатів не побачили. Вертикаль – окрема структура, яка підпорядковуватиметься ну, напряму МВС, керівництву. У нас щось постійно винаходять якісь окремі самостійні вертикальні структури. То бюро, то агенцію, тепер у нас патрульна служба теж буде окрема, незалежна. Ну, саме питання вертикалі, воно виглядає дійсно трохи сумнівно, тому що ну, міністр особисто ж не може керувати кожною патрульною машиною, тобто все одно вони повинні інтегруватися в систему. В іншому ця реформа виглядає поки що так, як презентується. Дійсно прогресивно, але ми ж побачимо результати вже за кілька місяців.
Ну, знімуть табличку МРЕО, напишуть сервісний центр, а там як було, так і залишилось. Ну от коли ми побачимо, що будемо отримувати свої сервіси швидко, безкоштовно і без натяків, що будемо робити по закону довго і лікак, от тоді ми зразу це оцінимо. Ну, якщо все це ввести в нормальне русло, то, мабуть, що люди би і не відмовлялися заплатити і отримати швидкий сервіс, але тільки не на карман комусь. Так. Ні, мені ці попередження пана Арсена Авакова з приводу суспільства побачить ці конфлікти між так, міліцією і поліцією, умовно можна сказати. А яких саме очікується конфліктів? От ви щось прогнозуєте? Ну, тобто, дорога, складний поворот, де завжди ховались гаїчники, тепер з іншого боку будуть копи ховатися, і вони будуть за одного водія лаятися, хто з ним буде розбиратися, чи як. Тобто, ну, якщо не розвести зони відповідальності і зони дослідності, то дійсно наша точка, конфлікти. Ми її прикормили. Це наша корова, ми її доїмо, і ви нашу корову не трогайте. Ну, можливо, конфлікти між старою і новою системою, це завжди таки відбувається під час тих чи інших реформ. Нехай воно виглядатиме краще в площині гумору, все ж таки, як ми тут обговорюємо. А не перестрілок, тому що це озброєні люди з обох сторін. І це люди про виконання в погонах, тобто вони мають досить серйозні повноваження. Ігор Попов, народний депутат України, теж радикальна партія влади. Олега Ляшка. Вам дякуємо за візит до нас. Ми будемо сподіватися, що дійсно ця структура реформуватиметься безболісно і дійсно з гумором.